9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни минулої доби. Ворог відкривав вогонь 8 разів. З мінометів, зокрема й важких, бив по Пісках під Донецьком та Гнутовому на Маріупольському напрямку. На цій ділянці, а також у районі Новотошківського на Луганщині, бойовики атакували і сьогодні вночі. Також вели вогонь із мінометів. Внаслідок цих обстрілів ніхто не постраждав, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Неспокійно і в районі Горлівки. Докладніше про ситуацію там розкаже Ігор Левинок. Применяют они и минометы, 82-й, 120-й калибр. По населенному пункту прилетают? Прилетают, то есть им все равно куда бить. Передова в районі окупованої Горлівки. Ділянка фронту, яку утримують наші піхотинці. Довжелезні окопи. Від укріплення і до укріплення пересуватися можна тільки так. Адже тут з усіх боків за тобою пильнують очі супротивника. Ні, вони нас з п'ятьох можуть сторон обстріляти. По-разному. Ворога видивляються і наші армійці. Снайпер, пулемет где-то откуда-то. Начинают кошмарить потихоньку, провоцировать, щоб дали ответку. Но прицельно. Якщо вони б'ють, то вони стараються как бы, прицельно. Півтора місяця тому на цій позиції ворожий снайпер Сергієві поцілив у ногу. На щастя, куля пройшла на виліт, солдат уже знову в строю. Закопа там пройшлися, перебігали дорогу якраз от ворот хляпнув. Обалюють ще, а так нормально. Жити можна. Військовики пояснюють особливість цих позицій. Вони ніби клином урізалися в лінію оборони супротивника, тож нападу можна чекати звідусіль. Вони працює з 4-5 сторон. Буває, роблять вилазку, роблять вилазну в 6-ту сторону. Ого, так як? Ну, образно, коли ми не чекаємо, що вони там є, а вони вилазять оттуда. Про Вовка промовка, і він якраз тут. Армійці спостерігають на тому боці рух бойовиків. В Єльнику два наблюдателя в білих маскалатах. Це що? Армійці помітили на тому боці ворожу активність. Зав'язалася стрілянина. Військові наказали нам цей момент пересидіти в бліндажі. Ось так і минають воєнні будні. І хлопці кажуть, вони тут, аби в Україні був мир і було свято. Всю Україну поздравляємо з Новим Годом, з Рождеством. Тобто всіх їм благ, все це. Пусть відмічають, будуть впевнені, ми свою задачу виконаємо. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини, телеканал Інтер. Про чергове запровадження режиму тиші домовилася тристороння контактна група. Сторони зобов'язалися встановити перемир'я на Донбасі з опівночі 29 грудня, йдеться у заяві ОБСЄ. Представники місії сподіваються, нова домовленість дасть змогу жителям прифронтових територій у безпеці відзначити новорічні свята. Ще один український боєць зазнав поранень внаслідок інциденту у військовій частині оперативного командування «Південь». Там вибухнув котел. Постраждав 20-річний солдат строкової служби. У нього численні опіки і травми. Він зараз у важкому стані. За фактом вибуху порушено кримінальне провадження. Президентська виборча кампанія стартує в останній день цього року. З 31 грудня до 3 лютого претенденти на посаду голови держави можуть офіційно висувати свої кандидатури і подавати документи для реєстрації. Відповідну постанову ухвалила ЦВК. Агітувати дозволять із наступного дня після реєстрації та до опівночі 29 березня. За календарним планом результати виборів, які відбудуться 31 березня, мають бути встановлені до 10 квітня. Якщо ніхто з кандидатів не набере понад 50% голосів у першому турі, то другий буде призначено на 21 квітня. Тоді ім'я переможця українці дізнаються не пізніше 1 травня. Цьогоріч в Україні без передсвяткової валютної паніки. Останніми тижнями офіційний курс гривні до долара значно зріс. Лише за останню добу на 17 копійок. Експерти навіть запевняють, що таке зміцнення гривні перед новорічними святами найбільше за останні 10 років. Що так вплинуло на валютний курс, з'ясовувала Анастасія Старовойт. За прогнозами міжнародних рейтингових агентств, до кінця поточного року курс долара в Україні мав би зрости до 29 гривень 50 копійок. Натомість він почав падати. Напередодні зелений втратив 12 копійок. Однією з основних причин експерти називають нещодавній транш від МВФ. Звісно ж, то, що МВФ дав гроші і відновив співпрацю з Україною, це оказало, в першу чергу, психологічне вплив, тому що всі розуміють, що, значить,
полгода, наверное, все будет хорошо. И те, кто спекулятивно покупали доллары, у них появилось желание продать. То есть спекулятивный спрос упал. Нацбанк подыграл этому достаточно агрессивно, когда была паника перед военным положением, они насытили рынок валютой. У зміцненні гривні не останню роль відіграв Нацбанк. Как Украина – это доларизированная экономика, которая очень зависит от импорта, в том числе импорта энергоносителей, которые все оплачиваются в валюте. Национальный банк он перешел как бы к двойному влиянию на инфляцию. С одной стороны, он повышает учетную ставку, ну, повысил, сейчас она как бы неизменна, но в последнее время повышал. А с другой стороны, он укрепляет национальную валюту. Благодаря этому мы видим достаточно низкие показатели инфляции по году. То есть 10% – это, в принципе, для Украины сейчас невысокая инфляция. Фінансисти запевняють, суттєво вплинути на валютний ринок може лише світова економічна криза, тож зараз боятися нічого. Сейчас действительно была приятная экономическая ситуация, которой нужно пользоваться тем, кто хочет купить иностранную валюту. Утім, більшість пересічних українців скуповувати валюту не поспішають. Ну, на кілограм м'яса більше. Ну, з'їж ти на кілограм м'яса більше на цей Новий рік. По суті, воно не впливає. Ну, так, да, може, поправишся, жирніший станеш, ну, то таке. Парадоксально, всегда перед Новим годом він рос, скажімо, да? Сьогодні він упав, наверное, це хорошо. Черговий транш від МВФ та ймовірні коливання курсу експерти прогнозують навесні. Після президентських виборів. Однак впевнені, ситуація з доларом стабілізується. Його курс зупиниться на позначці 28 гривень плюс-мінус 50 копійок. Анастасія Старовойт, Магда Кривов'яз, Богдан Савруцький, Іван Єрмаков. Новини, телеканал Інтер. Учителям затримують зарплати. Нині загальна сума боргу майже мільярд гривень. Місцеві бюджети вже почали розраховуватися з освітянами. Та чи вистачить їм грошей, знає Лариса Зубенко. Підручники, табелі, атестати та групи подовженого дня за гроші – вже не новина для батьків. Часто те, що мали б фінансувати, місцеві органи перекладають на плечі сімей. Використовується оце от любов батьків, їхнє бажання створити дітям кращі умови. Місцеві органи влади кажуть, немає грошей на даний момент, ну ви потерпіть, там, давайте якось там своїми силами це організуйте. Та грошей не вистачає навіть на зарплати освітян. Наприкінці року борг становить майже мільярд гривень. Тепер його частково відшкодовують за рахунок місцевих бюджетів. Окремі місцеві бюджети могли забрати частину свого ресурсу і покрити заробітні плати педагогічних працівників, а окремі бюджети змушені були брати кредити, і виникла кредиторська заборгованість. В міністерстві заспокоюють, заборговані гроші вже пройшли через казначейство, тож до нового року вчителі мають отримати зарплату. Всі ці дані, ці перерозподіли ми маємо з рівня області. Область працює з районами, з ОТГ, з містами. І по запевненню керівництва, з якою ми працюємо, якщо ці перерозподіли, ці гроші дійдуть із Нової української школи, і ці перерозподіли, які є, плюс додаткова дотація, майже 400 мільйонів перерозподілу, закриються ті борги, які є на сьогодні. Та якщо цього року грошей на зарплати не стало, що говорити про наступний, коли планують підвищення окладів бюджетникам? Тож йдеться про ймовірне скорочення шкіл. Щоправда, в міністерстві цей процес називають оптимізацією. Пояснюють, не мають змоги фінансувати сільські школи, де в класах по 5 учнів. Тож стимулюють батьків віддавати дітей до навчальних закладів в адмінцентрах. Такі школи називають опорними. Малокомплектні школи, на превеликий жаль, вони і не дають якості. Тут не йде питання тільки те, що недорогі, але вони також не дають якості, і ми це відслідковуємо. Тому, звичайно, ми шукаємо певні важелі і певні механізми, які би стимулювали робити оптимальну мережу і, відповідно, піднімати якість. В профільному комітеті Верховної Ради із політикою міністерства не погоджуються. Кажуть, якщо закрити школи в маленьких населених пунктах, діти не матимуть змоги їздити в опорні через брак транспорту. Невирішеним залишається питання так званих зайвих освітян. На кожного вчителя в Україні менше 9 школярів, тоді як в сусідній Болгарії 12, в Молдові 10, а в Голландії 14. Тож чи матимуть роботу нинішні випускники вишів за спеціальністю педагогіка, залежить від якості освітньої реформи. Лариса Зубенко, Іван Єрмаков, Богдан Савруцький та В'ячеслав Фролов, телеканал Інтер. Повний завал. Мешканці одного з будинків в центрі Запоріжжя вже тиждень без води через сусіда. Комунальники не можуть потрапити в його квартиру, щоб полагодити водогін. І коли люди побачили чому, отетеріли. Наш Сергій Бордюжа теж був приголомшений. У квартирі Андрія тиждень капає зі стелі. Це при тому, що воду у під'їзді вже тиждень як перекрили. Неприємний запах, так? Да? А, ну води немає. А все через сусіда на другому поверсі, кажуть мешканці будинку. Перша спроба комунальників потрапити до квартири, щоб обстежити систему водопостачання, була невдалою.
Це відео зняли мешканці будинку кілька днів тому. Тоді сантехнік не дістався до ванної кімнати, завадили купи сміття. Комунальщики приїжджали, почали вибрасувати, точніше, вже під давлінням всього під'їзду. Может, мішків 10 вибросили мусора, але так і проход не було очищено. Та й у квартиру чоловік більше нікого не пускає. Марні, кажуть люди, і скарги до чиновників вони лише розводять руками. Може бути, хоч скажете, куди мені піти? Міліція відказалась, соцслужби відказались. Що далі, ніхто не знає. Сьогодні комунальники знову спробували потрапити до квартири. Пішли за мною. Так. А отак, через це проходить і все. Ось тут встановить. Сантехнік вийшов з квартири, так і не діставшись до труб. Сам власник житла стверджує, що то не сміття, а сантехнікою він взагалі не користується. Я не забив каналізацію, я не користуюсь, тому що у мене прогнили труби, у мене там стоїть ось такий відводок, і шаркраном закрит вхід води сюди. Я не користуюсь водою, розумієте? Тим часом люди стурбовані уже не стільки відсутністю води, скільки непокояться за власну безпеку, адже в квартирі, яка завалена сміттям, є ще газова плита. Взорвет, а потім ми тільки в цих новостях узнаємо, произошел взрив. Все. Галина Якушко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Щонайменше 5 людей постраждали внаслідок нападу на монастир непорочної Діви Марії у Відні. Невідомі забігли в будівлю, зв'язали та пограбували кількох літніх ченців. У поліції, кажуть, злочинці поводилися жорстоко і серйозно поранили людей. Правоохоронці розгорнули масштабну операцію з пошуку грабіжників. За попередніми даними, їх було двоє. Версії теракту не розглядають. А за інформацією українського МЗС, українців серед постраждалих немає. Вірменія налаштована на подальшу інтеграцію в російський Євразійський економічний союз. Про це заявив виконувач обов'язків прем'єр-міністра країни Нікол Пашинян під час зустрічі із російським президентом в Москві. Путін нагадав, що саме Росія є найбільшим зовнішньоекономічним партнером Вірменії та забезпечує близько 25% від усього обсягу зовнішньої торгівлі країн. Пашинян укотре заявив, що відносини Єревана з Москвою мають стратегічний і союзницький характер. Туреччина запроваджує податок на безпеку для туристів з 1 січня. Його вартість становитиме 1,5 євро. Гроші стягуватимуть на литовищах одразу після прибуття. Про це повідомляє Асоціація туристичних агенцій Туреччини. Відомо, що спочатку Головне управління державних аеропортів країни планувало брати по 3 євро з людини. Однак, за пропозицією Асоціації турагентств, суму збору зменшили до 1,5 євро. Потужну авіабомбу власного виробництва тестували в Туреччині. Випробували МК-84 на території бази Хабрас у провінції Конья. Авіабомбу розігнали до 1850 кілометрів за годину, і це більше, ніж швидкість звуку. А потім іще і пробили бетонну стіну завтовшки з метр. Тест визнали успішним. У Міністерстві промисловості і технологій країни його назвали визначним досягненням оборонної промисловості країни. Це перша авіабомба такого типу, розроблена у Туреччині. Померла мати телескопа Габбл Ненсі Грейс Роман. Їй було 93 роки. Жінки не стало на католицьке Різдво 25 грудня. Та родичі цей факт підтвердили лише напередодні. Ненсі Роман була першою жінкою, яка обіймала керівну посаду в космічному агентстві НАСА. Вона безпосередньо наглядала за плануванням і розвитком астрономічних програм. Зокрема, розробила і космічний телескоп Габбл. У відставку пішла 79-го. Протягом усієї своєї кар'єри вона заохочувала жінок та молодь цікавитися наукою. Особлива пекарня ось уже 15 років працює у ліванському місті Бурдж-Ель-Шемалі. Тамтешній персонал – люди з інвалідністю. Нині в закладі особливо багато відвідувачів, адже на різдвяні свята там готують традиційну німецьку випічку – штолен. Чому він так смакує гостям пекарні, розповість Віталія Кушмарук. Ліванцю Алі 35 років, і у нього порушення мовлення та слуху. Але це не заважає чоловікові керувати пекарнею у місті Бурдж-Ель-Шемалі. Підлітком Алі працював прибиральником у місцевого пекаря. Завдяки власній спостережливості навчився усього, що потрібно. Спочатку вони просто вчили мене прибирати, але натомість я дивився, що вони печуть. Щоразу, коли я торкався тіста, вони мене проганяли, та я все одно спостерігав за ними, і у мене все вийшло, я навчився.
Пекарня «Алі» розташована на першому поверсі спеціалізованого центру для людей з обмеженими можливостями. Вона запрацювала ще у 2003-му. Тоді німецька благодійна організація пожертвувала вживане пекарське обладнання, а німецькі соціальні працівники навчили вихованців ним користуватися. А крім того, показали, як пекти традиційну німецьку випічку – штолен. «Алі» був одним із перших учнів. Люди нерідко дивувалися, що я можу пекти. Ліванці взагалі вперше побачили німецький хліб. Тепер вони знають мене як тутешнього учня, який потім став керівником. Усі підлеглі Алі – вихованці спеціалізованого центру. І він навчає їх пекти штолен, як колись показали йому. У грудні під час новорічних свят це найпопулярніший рецепт. Багато хто уникає людей з інвалідністю. Ми показуємо, що вони нічим не відрізняються від решти і цілком можуть жити серед інших людей і робити усе те саме, що й вони. За 15 років роботи пекарня стала дуже відомою. За традиційним німецьким хлібом приходять не лише місцеві ліванці чи німці, а й більшість європейців, які живуть у Лівані, навіть миротворці ООН. Інколи я приходжу в цей магазин і купую хліб просто тому, що подібне печуть у моїй країні. Він смакує як домашній. Я дуже люблю цю пекарню. Більша частина виручених грошей йдуть на платню пекарям. Алі каже, для нього це особлива гордість, адже він сам заробляє для своєї сім'ї. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». Безкоштовні бургери пропонує всім урядовим працівникам ресторану у Вашингтоні, щоб легше пережити шатдаун, який триває в країні вже сьомий день. Власник закладу Пітер Табібан влаштовує таку акцію не вперше. 2013-го за два тижні шатдауну він роздав понад 15 тисяч бургерів і мало не опинився на межі банкрутства. Та попри всі ризики, цьогоріч не відмовився від своєї ідеї. Каже, смакуючи бургери, можна розв'язати будь-які проблеми і навіть завершити шатдаун. Ми сподіваємося, що цією акцією зможемо заохотити якнайбільше політиків прийти до нашого кафе. За смачним соковитим бургером вони нарешті зможуть розслабитися та незамиленим оком подивитися на простих держслужбовців, які фактично лишилися без грошей та без роботи на свята. Як розвиватимуться події, опівдні розкаже Олександр Васильченко. Ну, а у мене поки що все. Гарних вам свят і до зустрічі наступного року.